суцільний жах. На вулиці Новомістинській у Сумах люди вимушені жити у будинку, що розвалюється прямо на очах. Через дірявий дах люди мало не вичерпують воду із власних квартир. Бачила невтішні реалії Юлія Настенко. Пані Людмила у власній квартирі живе як на підводному човні. Каже, щоразу, як іде дощ, її помешкання затоплює. Виною всьому аварійний дах. Жінка згадує, минулого року комунальники до них таки дібралися. Та її квартиру минули. У мене обвалилася до щекотурки. І коли дощ йде, я підставляю тазики. Всім зробили, мене обійшли. У мене грошей нету, щоб я зробила ремонт. Така ж ситуація зі стелею і в під'їзді. Та ця проблема далеко не остання. Вибили які стіни, значить, вивалився кусок гліни. Ми своїми силами, своїми усиллями заділуємо, замазуємо. ЖЕКу ніякого відношення до нас нету. Більш того, у будинку, якому більше 50 років, по цеглині розвалюється навіть фундамент. Все обвалено, все це рушиться. Кирпичі падають. За відповідями, скільки ще сумчанам терпіти такі умови життя, звертаємося до відповідного ЖЕКу. Тут переконують, поки можуть полагодити лише аварійний дах. Квартира 59? Да. 59 предусмотрена. А коли це буде? Тому що люди переживають, не знаю. З погодними умовами до кінця мая зробимо. Проте попередили, коштів вистачить лише на 50 квадратних метрів покрівлі. Ми ж проконтролюємо та покажемо результати в наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.